Партнер інформаційного випуску – мережа стоматологічних кабінетів «Добрий лікар». Лікуємо якісно, дешево і без болю. Вітаємо вас, як завжди, у цій порі. В ефірі телеканалу «Поділля Центр» – «Подільська панорама». У студії Віталій Постемський та Оксана Фіновська. І на початку – короткий анонс. Життя після війни. Менше четверті атошників краю нині легально працевлаштовані. Поверталися з полювання і підірвалися на гранаті. Один із мисливців, котрий найбільше постраждав від вибухівки, прийшов до тями. Про спорт. В обласному центрі відкрили безкоштовну академію регбі. Менше четверті атошників краю нині легально працевлаштовані, інші – безробітні або ж працюють у тіні. Тепер узяти на роботу бійця, який повернувся зі сходу, роботодавцю буде вигідно. За законом, учасники антитерористичної операції мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню. Та наскільки працює ця схема, дізнавалась Анна Михайловська. Андрій Казмірчук потрапив в зону АТО добровольцем. Більше року бойових дій, у тому числі дві ротації в Донецькому аеропорту. І у вересні 2015-го хлопець повернувся додому. Спеціаліст з інформаційних технологій працевлаштувався майже одразу. Щоправда, довелося спочатку подолати психологічний бар'єр. Частково втрата і працездатності і фізичної, і психічної. Всі переживання, вони дуже гнітуче діють на людину після перебування на фронті. Я звертався до психологів, працював з психологами для того, щоб пришвидшити, так скажемо, повертання звідти. Хлопці також, хтось бореться з собою, хтось звільняється, хтось шукає іншу роботу, хтось стає на біржу, бо просто немає роботи. Від початку року за психологічною допомогою і, власне, за роботою до служби зайнятості краю звернулися 1657 бійців. Менше чверті з них успішно працевлаштувалися. Решті ж запропонували змінити власні професію або спеціальність на ті, які мають попит на ринку праці. Як виявилося, найбільше таких у сфері обслуговування та сільському господарстві. Надзвичайно розвинута сфера послуг, торгівля, громадське харчування, то кухар, особливо користується швея, для чоловіків це не є актуальною, але в сільському господарстві у нас також користується попитом професії тракторист, сьогодні водії користуються попитом. Тому ми пропонуємо перенавчання за професіями тракторист різних категорій, водій. Змінити професію погодилися лише 70 безробітних атовців краю. І це не дивно, адже теперішня виплата по безробіттю перевищує пропоновані суми заробітків. Виплата починається від 2,5 тисяч і до 4,5 тисяч гривень на місяць. Держава їм з рахунку фонду соціального страхування на випадок безробітня виплачує такі кошти. Зрозуміло, що тут одна є проблема в працевлаштуванні зацікавленість самої особи до працевлаштування. Якщо він отримує високу матеріальну допомогу, то зрозуміло, він хоче мати роботу, яка забезпечує більшу заробітну плату. Уже з 30 серпня брати на роботу бійців, які повернулися зі сходу, буде вигідно, адже законодавець дещо змінив правила гри, а саме вирішив, якщо роботодавець візьме учасника АТО на нове робоче місце за направленням служби зайнятості, то матиме щомісяця компенсацію єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок сьогодні складає 22% від нарахованої суми матеріального забезпечення. Ну, скажімо, якщо матеріальне забезпечення буде в межах 5 тисяч, то це біля тисячі буде компенсація служби зайнятості, роботодавців, повернення коштів таким чином. Нове робоче місце учаснику АТО роботодавець має забезпечити щонайменше на 2 роки. Таке своєрідне заохочення, вважають службі зайнятості краю, стимулюватиме не лише до створення робочих місць, а й дозволить запропонувати бійцям, які повернулися зі сходу, якісну роботу з високою зарплатою. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску. На Хмельниччині засудили атовця-контрабандиста. Житель Віньковецького району у грудні 2014 року перебував на території колишнього аеропорту Донецьк. Там чоловік заволодів пістолетом з майже 150 набоями до нього та саборобним вибуховим пристроєм. Навесні 2015-го атовець привіз цю зброю на Хмельниччину і зберігав її у власному помешканні.
Саме там правоохоронці під час обшуку і знайшли пістолет, набої та вибухівку. Далі працівники СБУ скерували справу до Віньковецького районного суду. Колишнього атовця засудили до 4 років за ґратами з іспитовим річним строком. Про новий вид телефонних афер. Незнайомець зателефонував 70-річній хмельничанці і представився лікарем-хірургом, а далі вже за звичним сценарієм. Аферист повідомив, що син знаходиться у тяжкому стані, потребує операційного втручання та медичних препаратів. Мотивуючи ситуацію порятунком хлопця, котрий потрапив у ДТП, псевдолікар вимагав 2,5 тисячі доларів. Таких коштів у пенсіонерки не було, та вона віддала аферисту 1000 гривень. Слідство наразі ведеться. Один із мисливців, котрий найбільше постраждав від розриву гранати, прийшов до тями. Чоловікові вчора зробили операцію з ампутації ноги. Нагадаю, трагедія сталася 13 серпня поблизу села Мушкутинці Дунаєвецького району. Троє чоловіків близько опівночі поверталися з полювання і підірвались на гранаті РГД-5. Її уламки та деталі вибухотехніки знайшли неподалік епіцентру вибуху. Найбільше постраждав директор Мушкутинецької школи Ігор Пихальський. Граната вибухнула просто під ногами. У вкрай важкому стані з множинними уламковими пораненнями голови, розтрощеними кінцівками та з вибитим оком чоловіка перевезли з центральної районної лікарні до обласної. В реанімаційному відділенні постраждалого прооперували, наразі його стан стабільно важкий. Прогностично крайній був несприятливий пацієнт, його намагались стабілізувати в Дунаєвецькій ЦРЛ, провели там одну операцію первинну хірургічну обробку. Потім ми забрали його сюди, але, на жаль, ногу праву йому врятувати не вдалося. Вчора провели ампутацію, близько 2 годин тривала операція, але на зараз, на сьогодні, хворий, звісно, значно краще. Він в свідомості, він дихає сам, він п'є, їсть, значить, шок йому абсолютно купований, отримали сечу, тобто динаміка позитивна. От. Ну, далі період ускладнень і лікування, звісно, це не буде 1-2 дні, це буде тривалий період лікування, реабілітації, так що поки сказати важко про прогнози. Тепер потерпілого мають допитати правоохоронці. Як зазначають в обласному управлінні поліції, саме покази Ігора Пихальського можуть розставити усі крапки над «і» у справі з гранатою. Наразі правоохоронці розглядають кілька версій злочину, серед них і замах на вбивство. Однієї немає мисливської зброї. Чи вона була забрана кимось з рідних, чи яким, за яких подій вона зникла з місця події, ми не можемо сказати і судити. Через те, що безпосередньо час огляду місця події, на місці зброї вже не було. Жодної зброї не було, хоча було 3 мисливці, в 3 були мисливські зброї. І ті родичі, які забирали зброю, вони передавали один одному, чи вони хтось забрав і не повернув, буде встановлено під час проведення досудового розслідування. Під час огляду було вилучено фрагменти гранати однотипної РГД-5. Якщо винуватця знайдуть, йому загрожує 5 років позбавлення волі. На прийом до лікаря поліклініки без черги. Ще у листопаді минулого року у Хмельницькій міській поліклініці номер 1 запрацювала електронна система реєстрації пацієнтів. Нині вона діє також у поліклініці номер 3 та вже днями запрацює у інших медичних закладах міста. Як працює система та чи користується вона популярністю, дізнавалась моя колега. Інформаційна система реєстрації пацієнтів працює в обласному центрі з листопада. Вона дозволяє записатися на прийом до лікаря онлайн. Процедура досить проста. Слід зареєструватися на сайті medics.com.ua, вказавши свою електронну адресу, ім'я та прізвище, а також адресу проживання. Після цього можна обрати лікаря, дату та час, на який ви хочете записатися. Якщо ви записалися у день прийому, після цього у реєстратурі поліклініки необхідно взяти талон. Якщо ж записувалися заздалегідь, то картка у зазначений час одразу буде у лікаря. Це зручно, дозволяє зекономити час пацієнтів та уникнути черг під кабінетами, запевняють у медзакладі. Найчастіше записуються до профільних спеціалістів, до прикладу, невропатолога чи ендокринолога. Там більше йде людей, менше талонів. Набагато так зручніше записатися вдома, потім зразу до лікаря, а
В такому режимі виходить, що треба приходити зранку, займати чергу, брати талон, на який час там виходить, а потім повертатися додому, потім знову приходити. А так вдома записався, знаєш чітко, на який час потрібно прийти. За час функціонування системи у Хмельницькій поліклініці номер 1 нею скористувалися 163 особи. До слова, не лише молодь, а й люди старшого віку. Про нововведення громадяни знають, тож онлайн-запис набуває популярності. Ще не користувалася, не пробувала, обов'язково спробую. А чим цікаво вам це? Чи це зручно для вас? Я думаю, що зручно. Можна до спеціаліста записатися віддалено і не треба використовувати свій час на прихід сюди. Утім, є й скептично налаштовані пацієнти. Знаємо, але в нас комп'ютера нема, тому навіть не користуємося. А якби був комп'ютер, то користувалися? Ні. А чому? Не знаю, так що сама приходиш, сама знаєш, що точно вже записуєшся до того лікаря, до якого хочеш. Користувалася, але думаю, що в нас це не приживеться. А чому? Не знаю, щось в мене така думка, що наше суспільство ще до цього не готове. У найближчих планах відмовитися від традиційного запису у реєстратурах та встановити у медичних закладах обласного центру спеціальний термінал для електронного запису. Один такий термінал коштує близько 9 тисяч гривень. У міському бюджеті такі кошти є, запевняють посадовці. Хто не може записатися, він підходить в реєстратуру і так само через ту реєстратор, через ту саму систему записує. Крім того, є в нас така задумка про те, що в фойє поліклінік поставити сенсорні кіоски. Це по типу тих, які стоять у нас в ЦНАПі. Тобто людина прийшла через сенсорний кіоск, записалася до свого лікаря і знає, що приблизно от в такий-то час вона може зайти. Система електронного запису наразі діє у двох поліклініках обласного центру. Найближчим часом її впровадять у поліклініці номер 2, об'єднаній міській стоматологічній клініці та в міському перинатальному центрі. Поширювати досвід планують і на інші медичні заклади, поки що Хмельницького. А ще вдосконалювати систему для більшої зручності пацієнтів, яким не доведеться стояти у чергах під кабінетами. Анна Герман, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Ви дивитесь «Подільську панораму». Далі короткий анонс наступної частини програми. Перший раз у перший клас. Про те, як підготуватися до школи першачку та батькам школярика. Шлюб за добу. Чи зможуть хмельничани документально оформити сім'ю за 24 години? Про спорт. В обласному центрі відкрили безкоштовну академію регбі. Перший раз у перший клас. Про те, як підготуватися до школи першачку та батькам школярика – наш наступний сюжет. Нині початкова школа дуже відрізняється від тої, яка була ще кілька десятків років тому, запевняють і вчителі, і психологи. І підготовкою дитини до шкільного процесу займаються фактично з перших днів перебування у садочку. Та всі ризики передбачити неможливо. Про це просто зараз. Адаптація першокласника у новому соціальному середовищі може тривати від 2 місяців до півроку, запевняють психологи. Тому радять батькам не поспішати вирішувати проблеми за власну дитину у перший же тиждень її навчання. Проте, кажуть, до школи малюк повинен таки емоційно дорости. Моя дитина доволі активна, але він також має таку усідчивість, якщо по-російськи. Він багато дуже любив складати, коли був молодший, пазли, потім він зараз любить складати лего. Тому я думаю, що йому на уроках буде не настільки важко висидіти, як всім, а психологічно він вже доволі дорослий, він вміє, знає букви, вміє писати. І я думаю, що він з друзями, він ходив в садочок, спілкувався з друзями, вони йдуть там теж друзі в його клас. Йому буде, не важко. Ми дивилися по зміні самої дитини. Коли вони закінчували вже садочок, вони були дуже добра група, і їх вже готували як мовленевий апарат, і готували логіку, готували. І так само ми бачили, що дитина хоче надалі розвиватися. І для нас це не стало проблемою, чи чекати ще рік, чи віддавати. Нині процес підготовки до школи спрощують самі школи. До прикладу, в обласному центрі та багатьох загальноосвітніх закладах у райцентрах краю діють підготовчі курси. Малюки знайомляться між собою з учителем. А ще це можливість сформувати майбутні класи за нахилами та рівнем розвитку. Мені сподобалась логіка і цифри, щоб завести мені нових друзів і щоб вчитися. Мені подобається в школі. Колі клас весь, вчителька, німецька мова.
Психологи переконані, аби не відвернути першачка від школи в перші ж дні, потрібно бути справжнім педагогом. Тому у вчителів молодшої школи чи не найбільше відповідальності та зобов'язань. Від вчителя залежить, мабуть, які стосунки складуться між дітьми і школою. Тому вчителю початкових класів треба дуже швидко знаходити ключик до кожної дитини, бачити саме головне – дати дитині розкритися. Тут розкривається процес спілкування дитини. Саме головне, щоб робота була для дитини не марудною, нудною. Ну і головне, найголовніше, що я хочу сказати, це щоб була тісна, вільна така співпраця між батьками, вчителями і дітьми. Вчителі натомість намагаються поділитися такою нелегкою ношею із батьками. Мовляв, основи поведінки майбутньої дорослої людини закладаються в сім'ї. Тому переконані, що дитину до школи треба таки готувати. Адаптація – це не те, що дитина має вміти читати, писати, рахувати. Адаптація – це повинна дитина вміти вчитися, вміти все робити. І сучасні діти, вони, батьки і діти, вони дуже готують дитину до того. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску. У Хмельницькій області офіційно одружитися за добу поки що неможливо, але стати подружжям за 24 години реально в столиці, Львові, в Одесі, Маріуполі та Сєвєродонецьку. В Україні запущено пілотний проєкт «Шлюб за добу». Коли ж послугою зможуть скористатись подоляни, про це далі у випуску «Подільської панорами». Аби народилася сім'я, їм довелося чекати. С момента, когда мы подали заявление, прошел месяц. Нам, допустим, надо было определенную дату, или даже мы могли бы в тот же день расписаться. А так нам надо было много ждать времени, определенное время. Это месяц и один день. Так что, если возможно расписываться всю же секунду, то это очень классно. Законодавчо оформити сім'ю в прискореному режимі можна і сьогодні. За перший квартал 2016 року зареєстрували шлюби 917 пар. З них приблизно 20% хотіли зареєструвати шлюб швидше, зокрема, це ті, що очікують дитину, наприклад, учасники антитерористичної операції, якщо є спільна дитина. І це чітко визначено статті 32 Сімейного кодексу України, що керівник відділу має право і зобов'язаний скоротити місячний термін таким парам. Тому, звичайно, такі пари, які мали цю поважну причину, яка була підтверджена документально, так як визначено законодавством, ми розписували протягом 1-2 днів, а навіть і 1-2 годин. Ймовірно, що з наступного року сервіс «Шлюб за добу» запрацює вже і у Хмельницькому. Я так думаю, що і цей пілотний проєкт, який зараз пропонує Міністерство юстиції, також він набуде певної популярності, і звичайно, що набуде популярності, і стане звичайною справою вже в кожному місці. Я думаю, що, можливо, з наступного року цей сервіс запрацює і в нас у Хмельницькому. Анна Чесановська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. У День Незалежності Хмельниччина обереться у вишиванку. В обласному центрі відбудеться свято народного костюму «Жива традиція». Вже традиційно заплановано марш-парад військових, муніципальних та народних аматорських оркестрів краю, виставка-ярмарок, обласний фестиваль мистецтв «Ода Україні», презентація декоративно-ужиткових традицій кожного району області. Також у планах заходів – концерти народної самодіяльності, святкові ярмарки. А 23 серпня, нагадаю, в усіх містах, містечках та селищах краю урочисто підніматимуть державний прапор України. Хмельничанка Марина Бех боротиметься за олімпійське золото. Легкоатлетка успішно подолала відбір до фіналу на Олімпійських іграх у Ріо. У відборі Марина стрибнула на 6,55 метра. Це 10-й результат серед учасників відбору на Олімпіаді і путівка до фіналу. Боротьба за золото відбудеться сьогодні о 3:15 ночі за київським часом. Навчання не біля дошки, а на стадіоні. У Хмельницькому відкрили обласну академію регбі. Майстерність гри у ній безкоштовно опановують хлопці і дівчата віком від 5 років. Викладають регбійну науку в академії діючі хмельницькі гравці. Заняття відбуваються переважно на полі 3-ї дитячо-юнацької спортивної школи, що на Прибузькій. Більше про новий навчальний заклад дивіться далі.
Академію регбі Хмельниччини відкрив діючий подільський гравець Василь Лазоренко. Спершу, каже, сумнівався, що ідею можна реалізувати. Одначе, зізнається, що на волокиту з документами витратив менше тижня. Сьогодні разом з Василем Лазоренко в академії викладають його спортивні товариші. Бажаючих опанувати регбі вистачає, особливо серед молодших. Багато батьків, як на диво, звертаються до мене, щоб взяти дітей 5 років на регбі. Ну, я собі вирішив, щоб не спробувати з 5 років. Тобто набираються діти з 5 до 8 років, з 9 там, до 15, з 15 і старше. Дівчата, дорослі дівчата з 95 по 2000, і зараз вже йде набір дівчаток з 2000 і молодше. Тобто вже є команда такого віку дівоча, яка буде 15 жовтня, теж в нас в Хмельницькому планується чемпіонат України серед дівчат. Аби стати учнем академії, треба не багато, не мало бажання навчатися. Головна вимога – це бажання. Бажання займатися таким чудовим видом спорту, який загартовує характер, який готує, в першу чергу, хлопця чи дівчину до майбутнього життя. Тобто кожен регбіст чи регбістка, яка на даний момент займається регбі, ніколи не скаже, що вона пожаліла цього. Набір до обласної академії регбі триває. Ті, хто вже вивчає регбі, готуються до змагань. Зокрема, 20 серпня у Хмельницькому парку імені Чекмана відбудеться дитяче козацьке регбі. Тоді ж усі бажаючі зможуть просто небо подивитися і фільм про цей вид спорту. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Наразі це все, про що хотіли розповісти журналісти Поділля Центр. Дякуємо за увагу і бережіть себе. Послуги «Добрий лікар» надає як для дорослих, так і дітей. Але останнім особлива увага. Дитяча хірургія, пластинки, брекети. Тут надають усі види стоматологічних послуг. Лікарі зі стажем роботи не менше 5 років. Власна лабораторія, новітні інструменти та матеріали, найсучасніші методи стерилізації. І що важливо, за низькими цінами дешевше не знайдете. Наприклад, фотополімерна пломба буде коштувати до 200 гривень. «Добрий лікар» знаходиться за адресою Зарічанська, 9. У народі цей будинок називають міліцейським. Орієнтир – набережний квартал. Тут завжди на вас чекають. Консультації лікаря безкоштовні.